На фінансування в цей фонд надійшло 408 проєктів. 408 заявок, фактично, з органів місцевого самоврядування, з громад. Це дуже велика цифра, насправді. Це 16 областей, що ви згадували. Так. 408 проєктів. Що таке проєкт? Це може бути або відбудова житлового будинку на Салтівці в Харкові, або відбудова транспортної інфраструктури, або каналізація навіть у Чернівецькій області. І я поясню, чому це ок, коли гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії йдуть на ліквідацію наслідків, власне, бо здавалося, не прямих, але на каналізацію в Чернівецькій області. Чи є для нас наслідком збройної агресії в те, що в Західній області переїхало мільйони людей? Є. Чи є від цього неймовірне навантаження на соціальну інфраструктуру, на транспортну інфраструктуру, на КПшки в західних областях? Очевидно, що так. Чи є це прямим наслідком? Є. Чи повинні ми використовувати гроші з такого фонду? Так. Тут буде лише, ми детальніше про це поговоримо пізніше, тут важливий дуже акцент в пріоритизації. Тобто, за яким принципом це обирається, як за це голосують. Очевидно. Тобто, якщо бачите відкриті протоколи засідання, бачите відеотрансляцію, то, будь ласка, хто хоче, нехай аналізує, чи була саме в цьому така необхідність. Тому, от загально це звучить наче дико, що ми на мусоровоз в Закарпатті були така заявка. Перше питання виникає, а що ж там постраждало, зруйнованого і пошкодженого? Так, але ми розуміємо, якщо в Ужгороді, якщо в Закарпатській області купа переселенців, і вони не справляються з вивезенням сміттям, то тоді нормально використовувати гроші на мусоровоз в Закарпатській області. Але знову ж таки впираємося, чи це було пріоритетом, чи стояли якісь нагальніші речі. Тобто, насправді, ми зараз будемо опиратися в методику пріоритизації, яка поки що розробляється. І я про неї детальніше розкажу. Наш основний акцент – це запровадження нормальних антикорупційних прозорих механізмів роботи усіх цих фондів. І я думаю, що всі ми бачили дослідження останнє Разумкова, опитували, хто у вас внутрішній ворог. І всі очікували, що внутрішній ворог, швидше за все, люди скажуть, що це агенти Російської Федерації, які зараз в Україні є, і так далі. Але ще цікаво, що на першому місці це корупціонери, які при владі, корупціонери, які на топ-посадах. І от суспільство відчуває це так. Суспільство відчуває внутрішню корупцію набагато серйознішою навіть загрозою, ніж агентуру Кремля тут в Україні навіть під час війни. Тому от для нас основний акцент нашої роботи – це якраз контроль і громадський незалежний моніторинг за роботою таких фондів і моніторинг руху таких коштів і їхнього використання. Одна третя об'єктів, які подали на відбудову, вони не пошкоджені ракетами. Це, якщо говорити вже так дуже грубо, це якраз мусоровози з Закарпаття, стадіон в Житомирі і так далі. Зараз, коли ми дуже детально вже розібрали всі ці об'єкти, ми зрозуміли, що одна третя непошкоджених прямими діями – це якраз через ВПО, величезну кількість ВПО. І тут в нас вимога зрозуміти чітку пріоритизацію, чи кількісний показник справді ВПО буде свідчити, що саме цим об'єктом буде величезна кількість ВПО користуватися. Ось, так. Наприклад, реконструкція стадіону «Колос». Це місто Олевське, Житомирська область. Заявник хоче 44 мільйони на реконструкцію цього стадіону. І що цікаво, що цей проект мав бути профінансований у 2021 році по програмі «Велике будівництво». Це теж, в принципі, може подаватися. В принципі, подається воно вже. Ми розуміємо, що величезна кількість об'єктів соціальної інфраструктури, оцих громадських будівель, очевидно, що вони були в програмі «Велике будівництво». Тільки тут тепер завдання зрозуміти, що буде з кількісним показником ВПО. Тобто, якщо ми пояснюємо, що ці гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації будуть йти на відбудову об'єктів, які прямо не постраждали, але ними будуть користуватися ВПО як наслідок агресії, то має бути нормальний кількісний показник. Тобто, люди всі, які переїхали в Житомирську область зі сходу і з півдня України, чи будуть, тобто, які пояснять, чи от саме на цей стадіон, який був в програмі «Великого будівництва», вони на нього будуть його відвідувати, ним користуватися. І нам пояснення від фонду потрібне зараз поки що для громадськості от саме таке. Що методика пріоритизації, вона буде давати відповідь на велику кількість питань, справедливо-несправедливо використали ці гроші перед суспільством. В п'ятницю було перше засідання робочої групи, яка розглядає, і я тут наголошую на слові «розглядає», а не виділяє кошти.
Я, мабуть, зараз опишу схему, як це працює, щоб ви зрозуміли загальний порядок. От саме ми говоримо про цей фонд ліквідації наслідків. Органи місцевого самоврядування подають свої пропозиції нагору. Куди? В ОВА, обласні військові адміністрації. Обласні військові адміністрації на наявність технічної всієї документації, на комплектність перевіряють ці документи, що їм подали з громад. Чи все є? Так, чи все є. Це дуже важливо. Далі вони це передають в профільні міністерства. Міністерство охорони здоров'я, міністерство зараз вже відновлення, колишнє міністерство інфраструктури, залежно від потреб, які надійшли там, на відбудову лікарні чи на відбудову житла. Що робиться далі? Далі міністерства надають попередню оцінку таким заявкам і вже свої рекомендації дають в робочу групу. Оця робоча група важлива, яка якраз засідала в п'ятницю. Її очолює віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. Також там є голова агентства з відновлення Мустафа Найєм. Величезна кількість перших заступників міністрів. Міністр енергетики, соцполітики і так далі по списку. Заступник голови агентства з відновлення. Представництво дуже високе. На найвищому рівні. Вони розглядають ці проекти. І це ще не кінець. Це все передається на Кабмін. І в кінці на засіданні урядовому Кабінет міністрів вже відділяє безпосередньо самі кошти. Тобто те, що рекомендувала оця робоча група на такому великому політичному рівні, вже за офіційним рішенням Кабміну самі кошти вже виділяються. Ще раз, ОМС, ОВА, ОВА на профільні міністерства, міністерство профільну оцінку на робочу групу топову, таку топового рівня, так як ми сказали, групу фонду, і на Кабмін. Робоча група передає вже на офіційне на виділення коштів на Кабмін, передає власне розглянути ці свої заявки. Процедури, які створюються вже по використанні будь-яких коштів, які йдуть на відбудову, вони дуже важливі для нашого моніторингу, тому що практика їхня може імплементуватися на інші фонди, інші рахунки, інші процедури, які будуть створюватися в майбутньому. Тому необхідно зараз сказати владі, що не так, що ми успішно зробили, і пояснити, що це не можна імплементувати в майбутньому, і що варто змінювати якісь процеси, бо в United 24 поки що зібрана величезна кількість коштів, але все одно це не ті суми, які нам потрібні для великої відбудови, і тому краще зараз на цьому першочерговому попередньому етапі змінити ризики. Це перше. Друге. United 24 – це ж не донор стоїть великий, не Світовий банк, не МВФ, не Єврокомісія. Хто може сказати, друзі, ми вам даємо 9 мільярдів євро на відбудову Харкова, але у вас є там 7 вимог, 8 вимог по прозорості, по моніторингу, інакше гроші не можна використовувати. Тобто це фактично гроші зі всього світу і чи є завдання, якщо не наше, це перевірити і дати відповідні звіти, чи прозоро використовуються ці гроші, чи ні. Коли ми говоримо от саме про United 24, третя причина, чому ми вирішили це перевірити, справа в тому, що задекларована, тобто якщо ми говоримо про фонд ліквідації, то тут хоча б зрозуміли, що так, тобто є заяви, підзаконки на найважливішому рівні, це робоча група. Так. United 24 не дуже задекларована взагалі кількість цих рахунків, вона відповідає реальному стану речей. Умовою нашої підтримки хочуть побачити політичну волю до законодавчих змін в багатьох системах і процесах. Можна так сказати, навіть на трьох рівнях. Перше – забезпечення прозорості органів, які будуть імплементувати Міністерство відбудови і агентство з всіма регіональними офісами. Друге – органами, які будуть займатися investigation block, розслідуванням. Правоохоронні органи, прокуратура, підтримка незалежних інституцій антикорупційних. Третій блок – це органи контролю. Це Державна аудиторська служба України, це Рахункова палата України, які мають працювати прозоро, які мають давати незалежний якісний аудит і передавати вже їх міжнародним партнерам, в тому числі до оцінки, які можуть теж робити свої оцінки. Це холістик approach. Тобто там класно якісь тільки офіси змінити або одне агентство створити, але має бути вся складова. Це перший. Перша їхня така вимога і бачення. Друге, вони дуже вірять в діджитал-інструменти, тому що ми маємо приклади
хороші діджитал інструментів. Це, наприклад, система е-декларування. Це, наприклад, Прозоро. Це, наприклад, зараз Dream. Це діджитал система. Тобто це теж вимога для того, щоб будь-хто з будь-якої точки планети міг зрозуміти, що з українською відбудовою, куди йдуть гроші, як проводяться закупівлі. Так. І третій блок залучення незалежної громадськості до моніторингу процесів на національному і акцент на регіональному рівні.